Соціальний проект «Активні парки. Локації здорової України» впевнено крокує смілою. Хто брав участь, знає, як це круто. Хто ще не спробував, варто поспішити. Заняття відбуваються в різних мікрорайонах Сміли. Цікаві, багатопрофільні та з різним навантаженням. І що це за елементи робиш? Як це називається? Стойка. Важко робити? Так, відтепер щосуботи на стадіоні «Юність» будуть проходити заняття для родин «Тренуємось разом». Перші мама, тато разом зі своїми чадами вже спробували. Начебто й не складно, але дітки втомились. Втомилися. Да. А яка вправа найбільше сподобалась? Ножки піднімати. Піднімати ножки? Так. Угу. То ти будеш тепер навчати інших, так? Так. У тебе яка вправа сподобалась сьогодні? Бо ти така сама загартована, тут найпідготовленіша до тренувань, так? Яка сподобалась сьогодні з мамою? Бігти. Бігти? Круто. А тобі яка сподобалась? Стрибати. Тобто. Угу. Щодня будеш робити? Не знаю. Поки Роман визначається, його тато каже, що тепер знає, як до своїх власних тренувань долучати і сина. Все сподобалось. Ще раз прийдемо. Ну, а взагалі, ви раніше якісь такі активності пропонували вдома дітям, чи тут якось вперше? Ні, вдома тільки я сам займався своїми вправами. А тепер вже знаєте, як разом тренуватися? Так, знаємо. Як вам сьогодні тренування з дітьми? Круто, супер, все сподобалось, прийдемо, дякую. Найбільше радіє, коли спортивні заняття приносять радість новачкам, організатор літнього марафону у рамках соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» Світлана Цьома. В рамках соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» ми започаткували новий такий проєкт, активність «Тренуємося разом». Це батьки і діти. Гарна ідея тренера-викладача Бражника Али з легкої атлетики. Тому ми сьогодні використали цей момент на стадіоні «Юність». І ви знаєте, сьогодні долучилися три сімейні пари, дуже цікаво, вправи такі класні. Ну, я думаю, що краще б спитати у батьків і дітей, як їм було. Ну, спостерігати завжди красиво і, як скажемо, класно вони і погралися, і посміялися, але було і важке навантаження. Заняття для родин проводила тренер з легкої атлетики дитячої юнацької спортивної школи «Олімп» Алла Бражник. Заняття пройшли на ура, перше заняття пройшло на ура, діти задоволені, батьки теж. Це таке нормоване фізичне навантаження і емоційна розгрузка, взаємодія батьків з дітьми. Це дуже надає настрою, можна так сказати, якоїсь такої енергії. Тому ми плануємо проводити тренування щосуботи о 10-й годині. Запрошуємо всіх бажаючих доєднатися до цього соціального проєкту. Неважливо, в якій ви фізичній формі, ми допоможемо, емоційно налаштуємо, надаємо приємні емоції і фізичну підготовку.